Каже привіт. Молодець. Ну давайте, зараз буде пісня. Це без музики, без музики. Зараз буде пісня, яку я знаю точно, що всі знають. Давайте, всі разом. Так, всі діти підійшли. Боже, скільки вас? Ого. Давайте. Ой, у лузі червона калина похилилася. Ой, у лузі червона калина похилилася. Ви? Чогось наша славна Україна зажурилася. І вся площа 3-4. Ваші оплески! Так, ніхто тепер нікуди не тікає. Я запрошую Володя. Де Володя? Володя. А ну давай ми зараз всім будемо роздавати подарочки. Боже, тільки би на всіх хватило. Давайте ми будемо танцювати, а Володя буде вам всім роздавати. Всім по одному. Квітка. І для вас. Ручки, ручки! Так, всім роздаємо!